Буде зібрати? Не з'явився Карпа Володимир Михайлович. Ви ж були під... Ну я був, але ви повинні... Карпа був? Ну, але ви повинні були відкрити засідання, як мінімум. Це з'ясувати. Кирил Іванович, якщо ви хочете щось зі мною поговорити, то приходьте, коли я прийом громадян, і ми тоді з вами поговоримо. Ви по справі хто? Представник засобів масової інформації. Ну, ви не є учасником процесу? Ні. Ну то все, стійте тихенько і мовчіть. Цікаво просто. Якщо цікаво, то це ваша справа. То я запитую. Що стосується справи, інформація буде надана тільки учасникам даного процесу. Справа публічна? Це дуже добре. Я не вступаю з вами в дискусію. Ми не на базарі. Якщо ви десь, напевно, не орієнтуєтеся, то це є суд. Так, давайте розмачимо на 17 травня, 9:30. Так, повідомити карту. А сьогодні ви зафіксували, що є неявку без поважних причин? Значить, я не збираюся відчитуватись перед вами чи давати вам будь-яку інформацію по даній справі. А засідання було? Я вам ще раз кажу, я не збираюся вам давати будь-яку інформацію по даній справі. Ну, але засідання сьогодні на 9:30 мало бути. Не без коментарів. Угу. Дякую вам. Всього доброго, побачення.